Сидимо, чекаємо. Знаєте, як в той рекламі? Очікування – теж частина подорожі. Бачу. Все є. Є? Все, да. Черговий Урса 14:30, молнія знищена. Ну тут прям ювелірна. Війна навесні 26-го року виглядає трохи не так, як я ще пам'ятаю приблизно рік тому назад, коли була тут. Так, дрони вже і тоді відігравали суперважливу роль в цій війні, але зараз ми бачимо трохи іншу картину. Дрони не просто працюють по землі, вони працюють по небу. І війна ведеться не лише на землі, а ведеться в небі, те, що не бачить наше око. І саме за однією з таких робіт, за роботою пілотів, дронів-перехоплювачів, ми сьогодні спостерігаємо. Родина. Від батька й до сина, від матері донька, передам щось там родина, це вся Україна. Ви мене смущаєте. Я працівник центрального апарату Державної митної служби. І ви могли не мобілізовувати. Міг не мобілізовуватись. А чому ви? Війна в країні. Ага. Надо. Та не знаю, звичайну роботу робимо, просто що люди бояться, думають, що тут всі штурмують. Щоб один штурмував, треба, щоб 10 підвезло, там ту воду, ті патрони, те БК, ті дрони самі. От саме наш екіпаж весь іменно бойовий. Спочатку там я прийшов на FPV, ми почали літати на крилах і одразу почали збивати зали суперками, ланцети. Ворог ще не застосовував якусь протидію. Не було ще, наприклад, там залу хилянтів. Але ваше було СЗЧ. Так, СЗЧ. Та я не вважаю це СЗЧ взагалі. Разно было. И по мне стреляли, я стрелял, я упав у лужу. Саме перше, що в них було питання, що там з майном, а не що з людьми, то їх це не цікавило. Це головне, що з майном, що з Старлінком, що з генератором, що з дронами. І ви вирішили, що... Так, да, я вирішив, що там не вийде служба. Служба не піде. І пішов в СЗЧ. Весь екіпаж СЗЧ. Я просто трошки довше вдома сидів. І ви... Тьом. А я так само одразу на наступний день. Тобто я не сидів вдома. Залетаешь внутрь. Потихоньку, не спеша. Видишь, я не гоню туда внутрь. Потихоньку. Капець. І що ви робили? Так. Так. Залетел. Если условно у тебя будет задача залететь куда-то в блиндаж, либо еще какой-то, например, пятиэтажку, да, ты должен чувствовать вот примерно габариты дрона, понял? Да, я выходил в магазин за пачкой сигарет, ну и так получилось. Попался я вообще, когда заходил в парадное, там полиция выходила, меня забрали. Я не прятался никогда, я каждый день выходил на улицу, гулял, работал. Я работал последние где-то 4-5 лет, это в доставке Глова. Я на самом деле хотел в БПЛА пойти, очень сильно хотел. Я думал, что всех так в пехоту сразу же будут запихивать, из-за этого очень сильно переживал. Вокруг дерева. Оп, видно, что остановился, пошел, чуть-чуть угла добавил. И крутишься. То есть так вот, твоя задача просто медленно это все сделать, понял? Первый раз вообще летаю, цель вот зараз дерево. Когда русские просто заходили уже под Киев, я просто лично от знакомого знаю, что там они творили. Ужасные вещи, то есть насиловали, грабили, убивали, как это сказать, пытали. Для меня это слишком мерзко, отвратительно, и поэтому... была бы моя воля, честно, я бы там, не знаю, каждого русского бы расстрелял, я имею в виду мужского пола, а если это женщина, которая, допустим, воюет против Украины, соответственно, тоже. Так, що це в нас? Легендарні пісюни. Катастрофічно не вистачає людей на цю тему, на противошахедну.
У них масованість запусків, ми на неї ще до сих пір не готові. Опять же, ми повертаємося до одного і того самого питання – це люди. У нас не вистачає людей, причому це ж не із-за смертності. Появляється проблема, її треба вирішувати. Щоб вирішити проблему, треба створити підрозділ. Щоб створити підрозділ, треба його створювати з когось. Це елементарно. Я 3D-художник. Ну що, пішов в СЗЧ і прийшов сюди. Мені якраз подобається, бо я можу тут щось нормальне робити. Ну, по-перше, ти не знаєш, куди ти можеш себе приткнути в армії. Ну, я художник. Наша в армії художники, здавалось би. Робота без вихідних. Але так, загалом схоже на роботу. Це рутинна частина, яка потрібна. Тому в цьому я не бачу проблеми. Ви теж все заче. Поскандалив з сусідом, і він прислав до мене ВСП. Нічого собі, це прям кайдашева сім'я. Ну, сусід просто громко в 12 часов ночі музику слухав, мені не сподобалось. А чого все заче ви пішли? Був не погоджений з командуванням, тобто давали такі прикази, які Неможливо було виконати не можна було. Це що? Це бери групу молодих, які тільки після учебки, йди по мінному полю, заводь їх на позиції. Бо я в одного спитав, автомат мені видалити, кажу, хоч його пристрілював, каже, ні, а зачем? Я кажу, поняв. Де ви воювали? Вовчанськ. Це вже коли на агрегатному заводі вже вони сиділи, може, знаєте. Да. Були вони на заводі і з другої сторони, а ми посередині. Ну, як кажуть, в центрі. Тобто ви були в оточенні фактично? Фактично так. Я хотів ближче до дронів, я не знаю чому, мене тягнуло з паяльником, там досвід деякий був, там, скажімо так. Ага. І що краще? Штурмувати агрегатний завод чи Вовчанську, чи дрони робити? Там я за це не сильно думав, тому що не було коли. От. Все одна справа. І штурмувати, і робити, це ми робимо одну справу, я так вважаю. Текст цей нашумівший гендиректора Rheinmetall, німецького величезного концерну оборонного, який сказав, що Україна нічого нового не може придумати. Це не якась суперпроривна технологія. Домогосподарки на кухні збирають дрони. Так хочеться сказати своїм язиком, знаєте. Ви запікаєте пиздійними мішками, ворочать. Це ж було методом тика, я з хлопцями балакав. Отак от сиділи кофе, говорить, а давайте попробуємо впівіхою влупити крило. А чого не вийде? Просто вже 12-й день підряд працюємо. 12-й день? Да. Все хорошо. У нас все хорошо. Це, як правило, ми тікаємо від шахедів, а зараз ми чекаємо, щоб летіли сюди шахеди, щоб ось цей дрон міг їх збити. Полюємо, полюємо на шахеди. Щоб десь тут летіли до нас. План треба в'їбати шахет. Їбали треба ще. Які враження були, коли збили шахет? Перші враження ми кричали, дуже сильно раділи, а потім воно як іде вже як робота. Зльот. Ворог. Обрав тактику, як була обрана з 41 по 45 рік. Взяли дешевизну і масованість. І бувають такі дні, що збили, вже вторий дрон готовий, вже біндиться, пацани виносять і одразу злітає. Там з моменту збиття цілі до виліту наступної 30 секунд треба доходити. І так може бути на протязі 14-15 годин. Позавчора стояли наші хлопці, вони збили 9 штук, 9 молній. Ми заїхали, збили 5. Бо у нас розрахунок зараз один з найефективніших. Ми поставили рекорд в роті, збили 31 ціль приблизно за 7 днів. Получається, ми коли перші рази бачили молнії і на них заходили, це просто в тебе руки трясуться.
Ага. Там ще хтось питається на неї зайти. Пошла в сраку. Сюда. То ти? Фух. Фу, які нерви просто. Ви кажете, що у вас тут боротьба за За дрони, да. молнії. Хто скільки За молнії. Їх треба збивати, бо вони дуже багато шкоди несуть. А вони можуть дуже сильно позиції розбирати. І тому, коли з'являється молнія в районі, де за ними ганиться декілька екіпажів. Да, ми скоро будемо десь сидіти в підвалах, будуть тут їздити роботи. І війна роботами. И восстали машины из пепла ядерного огня. І я вважаю, що кожен підрозділ повинен мати хоча б мінімально, але досвідчені екіпажі для прикриття в першу чергу своїх людей і не допущення прольоту цих БПЛА вже в тил. На башню. Хорош. Ми зараз в цій темі в обороні, тому що швидкість розвитку БПЛА ворога він набагато швидший, я вважаю, чим у нас. І це не за те, що ми тупіші, а й за те, що у них є їх любимий совєтський ГОСТ, по якому вони штампують. Але ж ми ж демократична країна, да? Давай, родимый. Рожай. Спасибо. Да. є? Черговий СОРСа відпрацювали по молнії. Наша задача це зберегти життя. Тобі ж не дати ворогу зайти на нашу піхоту, на наші позиції, на нашу артилерію, міномети і так все інше. Тобі ж ми рятуємо життя наших хлопців, а вони вже роблять свою роботу, забирають життя москалів. Я хочу тут остатися від антишахеда. А чо? Бо це цікава робота. А ще друге думаю, що він міг би летіти комусь в хату кудись. І там могли бути би діти або в лікарню, наприклад. А ви думаєте, що завдяки цим, типу, дешевим дронам, які збивають шахеди, ми можемо, зробити так, щоб шахеди не долітали до міста? Легко. Але ми опираємося в людей. Більше людей, більше пісенів. А можна казати А ви запікувати будете? Чи казати ворог? Взагалі, Ютуб нам пише, що щодо якоїсь нації, якби це образливо, і ставить жовту понял. монету. Там є своя ця цензура. Але Ладно, можна ворог, коротше, отак непривично. розумію. Аж отвратительно. Так, виходить, пісюна мене назвеш, бо пісюни у нас. Да?